Презентувала проєкт поліцейський офіцер громади координаторка Дар'я Полич. За її словами, пілотної області в Україні була Дніпропетровська, там восени минулого року почали його втілення. Зараз там, каже Дар'я Полич, 34 офіцери. Двоє з них були на презентації і говорять, до сьогодні розглянули понад 600 звернень громадян, розкривають злочини, а робота на одній дільниці з службовим транспортом та житлом у громаді ефективніша, ніж робота дільничних інспекторів. Голова Нацполіції України Сергій Князів повідомив, у цьому році проєкт охопить 802 об'єднані тергромади України. В наступному його планують завершити. Хмельницька область в числі 5 регіонів держави цього року розпочинає втілення проєкту. Щоб у кожній громаді був офіцер дієвий, ефективний, який буде цілодобово виконувати свої поліцейські обов'язки. Розпочинаємо конкурсний набір, відбір із діючих офіцерів, а також від цивільної молоді в місцевих громадах. Головам тергромад Хмельниччини начальник Нацполіції Хмельницької області Василь Віконський повідомив, до кінця наступного року в кожній тергромаді Хмельниччини буде свій поліцейський офіцер. В реалізації цього проєкту приймає участь 35 об'єднаних територіальних громад. Цей проєкт буде дієвий. Ми зробимо все можливе для того, щоб це спілкування, це наближення до громадян, до вас, до керівників, в дійсності став сервісом. Голови об'єднаних територіальних громад підписали меморандум про співпрацю. Громади мають забезпечити офіцерів житлом та робочим кабінетом. Кожен офіцер, який буде працювати в громаді, буде мати свій особистий службовий автомобіль, буде засоби зв'язку, планшет, фонд заробітної плати, однострій, ремонт транспортних засобів, надання паливно-мастильних матеріалів тощо. Це ми можемо звітувати перед суспільством, що в бюджеті Національної поліції ми достатньо заклали коштів. Ці 18 автівок – Рено Дастер, Рено Логан та Шкода Октавія – службовий транспорт майбутніх поліцейських офіцерів громад Хмельниччини. Прохідається повний привід 4х4, також передній привід включається, коли треба включається, задній привід, коли треба десь виїхати. Кожна з цих автівок коштує від 350 тисяч гривень до 500 тисяч. Три з них купили за гроші Нацполіції України, 8 – за гроші Нацполіції Хмельницької області, по 2 придбали обласна та Хмельницька міська влада, 3 купив спонсор. Внутрішнє обладнання коштує 25 тисяч гривень. Там все обладнання, спецсигнали, рації, все, що потрібно для служби, все в ній знаходиться. Офіцерам Нацполіції вручили ключі від службового транспорту. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.